І доєднуємо до нашої розмови, доєднується до нас Руслан Стрілиць, він заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, ми вас раді вітати, добрий день. Вітаю, доброго дня. Пане Руслане, ось триває форум екологічний зараз в Україні, і президент, маючи вступне слово, казав, що цією темою він буде займатися принципово, так пристально і ретельно. Скажіть, будь ласка, які основні ключові, яка основна ключова проблематика обговорюється наразі на цьому форумі, які проблеми окреслюєте як першочергові для вирішення? І, зокрема, от що стосується вугільних українських ТЕС, чи є плани і стратегії зміни цієї ситуації в Україні? Ну, на сьогоднішньому, на третьому дні форуму, дуже активно піднімалося питання і змін клімату, і питання управління відходами. Тобто, сьогодні такий день більш дискусійний, незважаючи на те, що сьогодні йде третій день форуму, все одно зала повна, і дійсно людям цікаво, тому що екологія або екологічний стан сьогодні, це, знаєте, не тренд, це вимога часу, і всі дійсно цікавляться цими питаннями. З приводу промислового забруднення, я хочу сказати, що в перший день була панельна дискусія, ми її модерували, я особисто приймав участь в цій панельній дискусії. І ви знаєте, рецепт для того, щоб зменшити техногенне навантаження, це є законопроект 4167, який наразі є в Верховній Раді України. Він розроблений Кабінетом міністрів, схвалений Кабінетом міністрів, переданий до Верховної Ради. Ми впевнені, що прийняття цього законопроекту сприятиме переходу старої промисловості, застарілого обладнання на найкраще доступні технології. Це дійсно нормальні сучасні європейські правила ведення бізнесу, зменшення техногенного навантаження, і це буде таким першим дієвим рішучим кроком на шляху екологізації нашого українського виробництва. А те, що стосується частини історії з цим скандинавським фондом, який зупиняє інвестиції в Україну, скажіть, чи серйозні втрати ми від цього понесемо? Про які кошти ми можемо говорити? Ну, мені важко говорити про скандинавський фонд. Я хотів би прокоментувати питання по вугільним ТЕС і те, що ви на початку говорили. То, знаєте, ще є така ініціатива, яка сьогодні пропрацьовується і Міндовкіллям, і Міненерго, тобто на рівні Кабміну обговорюється внесення певних змін і коригування національного плану скорочення викидів. Результатом цієї роботи, результатом аналізу, результатом зустрічей в рамках робочих груп є те, що ми розуміємо, що є дуже велика кількість застарілого обладнання, яке все одно треба буде виводити з роботи, бо воно не може просто фізично більше працювати. І зараз шукаються кроки, в тому числі спільні кроки і держави, і бізнесу для того, щоб оптимізувати систему виробництва електроенергії. І я хочу ще зазначити в тому, що сьогоднішні світові тренди, які відбуваються, сьогоднішні розробки, це і відповідні накопичувачі електроенергії, і дуже велика доля альтернативної енергії. Це дійсно той шлях, на який, скоріш за все, ми прийдемо, розуміючи, коли ми порахуємо обсяг інвестицій, коли ми порахуємо, до чого ми можемо прийти, скільки це буде коштувати, в якому періоді, і що ми дійсно отримуємо від таких змін. Пане Руслане, ну на сам кінець хочеться поговорити все-таки про гроші. На всі ті плани і ідеї потрібна фінансова підтримка. Ми прекрасно це розуміємо. Наскільки достатній сьогодні бюджет вашого профільного міністерства для того, аби втілити все задумане в реальність, та й модернізацію, і все, про що ви говорите? Ну, дивіться, бюджет міністерства, насправді, він абсолютно жодного відношення не має до модернізації. Модернізація – це бізнес, бо на сьогоднішній день питання, в тому числі, там, генерації електроенергії – це є бізнес, це є інвестиції, тобто хтось її генерує, хтось її, скажімо так, купує. Таким чином, бюджет міністерства абсолютно жодного відношення до цього не має, але ті умови, які будуть створені в подальшому, я впевнений, що вони будуть сприяти оптимальним умовам і найкращим практикам, які сьогодні доступні. Почули вас, пане Руслане. Дякую, що доєдналися. Руслан Стрілець, заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, до нашої розмови доєднувався.